скажем, а один напрямик, так? Так, так, десь ляв рибу. А, рибу я знайшов з лапами, як у краба, і літаючою, з крильями. Крилля синє. У нього ж була вон камера. Можна так було... спитай його, то ж. Ставки, ставимо ставки. Зараз, зараз. Так, чекай, що? Ну там нема чого їсти. Там. Нема там. Ні, там. Отакого я був піймав такого і клещ такі в Еміратах. Я підпливаю, ниряю, а він отак. І за клещ раз. Маю в год холодильник лежав. А чого рік? Ну показував, поки всім показав, всьому Дніпру. Платно, мільйон. Треба зробив. На щось таке контрастне його покласти. О, на красну цю одежду. Давай красну одежду, неси. О, давай на кепку положи. Давай на кепку. Что? Краб.